Всім привіт! Мене звати Віталій. Я голова авторського осередку Фундації регіональних ініціатив. І сьогодні ми проводимо такий чудовий захід, як крок до ораторського мистецтва, ораторостворювальний комбінат. Чому саме крок? Бо кожен, хто сьогодні прийде на цей захід, зробить якийсь певний маленький крок до ораторського мистецтва. Я думаю, у всіх все вийде. Цей захід ми проводимо в приміщенні Global Kids, Центр розвитку дитини, за партнерської підтримки цього центру та Яни Грек. Як тобі взагалі захід? Захід був взагалі дуже змістовний. Мені дуже сподобалось. І все вкрутиться навколо дуже-дуже-дуже, все було дуже файно. Розкажи мені, що ти нового дізналася на нашому заході? Я дізналася про те, як спілкуватися з людьми, щоб вони тобі вірили, довіряли, тебе слухали та розуміли тебе.